Вітаю всіх, хто дивиться наш канал. На часі програма «Військово-морські сили України. Історія і сучасність». Україна – морська держава, і, напевне, кожному українцю приємно усвідомлювати, що наша вітчизна уже 20 років має власні військово-морські сили. Десятки тисяч синів України відслужили строкову військову службу на українському флоті. Тисячі професійних військових моряків присвятили своє життя розбудові, становленню і розвитку військово-морських сил України. Тож сьогоднішня наша програма присвячена саме людям, кадровому потенціалу флоту. Гості нашої студії – контр-адмірал Геннадій Ткачов, начальник управління кадрів Військово-морських сил України з 1995 по 2004 рік. Вітаю вас в нашій студії. Добрий день. Та контр-адмірал Ігор Тимчук, начальник управління особового складу, заступник начальника штабу командування Військово-морських сил Збройних сил України. Вітаю вас. Добрий день. Тож, перше питання. Нам відомо, що на початку 90-х років ви майже одночасно розпочали роботу в кадрових органах Збройних сил України. Розкажіть, будь ласка, з чого почалося формування українського військового флоту і яке було законодавче підґрунтя для створення кадрового потенціалу військово-морських сил? В червні 92-го року, після переведення з Північного флоту, я був призначений на посаду старшого офіцера відділу по роботі з офіцерським складом Головного управління кадрів Міністерства оборони України. Основні завдання полягали у відборі офіцерів, які прибули з трьох флотів бувшого Радянського Союзу, це Північний флот, Тихоокеанський, Балтійський, для подальшого проходження служби у військово-морських сил і визначення перспектив їх подальшого проходження служби. На той час вже діяла міждержавна угода, яка передбачала можливість переведення офіцерів з флотів бувшого Радянського Союзу до військово-морських сил України і збереженням всіх пільг. Вихідними даними, основними критеріями для цього було попередній призов на військову службу, з якої місцевості це був здійснювався призов офіцерів, наявність близьких родичів в Україні, ну, це близькі родичі мались на увазі офіцера, дружини офіцера і, відповідно, бажання офіцера. Офіцери прибували до головного управління кадрів, ми вивчали, ознайомились, вони писали заяви і рапорти, і ми готували відношення на Міністерство оборони Російської Федерації чи то іншої республіки щодо здійснення переводу. І відповідно з цими документами вони від'їжджали до свого місця служби і наказом відповідно міністра оборони Збройних сил тої чи іншої держави вони переводились до Міністерство оборони України, потім прибували до нас, і ми вже направляли для подальшого служби місто в Севастополь у військово-морські сили України. Що стосується другого завдання, вже в 92-му році почали формуватись командування військово-морських сил. В червні вже буде виданий перший наказ міністра оборони про створення організаційної групи в кількості 50 чоловік. І ми, кадровий орган міністра оборони, готували пропозиції щодо комплектування командування і готували відповідні накази міністра оборони щодо призначення офіцерів. Хотів би сказати, що тоді першим позаштатним начальником управління кадрів військово-морських сил у складі організаційної групи був Шалит Юрій Володимирович, тоді ще капітан другого рангу, потім Рекус Борис Миколаєвич, і вже перший призначений начальник штатного управління був капітан першого рангу Польовой Валентин Філіпович, офіцер, який мав достатньо великий досвід як корабельної служби, офіцер-патріот держави, дуже чуйна людина з величезним досвідом. І от уже перший начальник управління кадрів під керівництвом уже відповідно і командувача, і командування військово-морських сил, і головного управління кадрів Міністерства оборони вже здійснили питання комплектування командування військово-морських сил. Друге питання до вас, Геннадій Федорович. Звідки прибували офіцери для продовження військової служби у військово-морських силах України? І наскільки був високий рівень їхньої військової підготовки? Адже перший офіцерський корпус став практично кістяком подальшої розбудови військово-морських сил. Я абсолютно з вами согласен, що дійсно перші офіцери, які прийшли по переводу Вооруженные силы Украины и конкретно военно-морские силы, это действительно был костяк, на котором мы создали и построили военно-морские силы Украины. Но хочу сразу поблагодарить судьбу за то, что она мне предоставила такую возможность. Я вернулся на свою родину, Украину, и продолжил здесь служить. И так думаю, что не зря я послужил вот с Игорем Владимировичем. Он начинал немного раньше меня, я начинал
в январе 1993 года приехал в Киев, в Главное управление кадров Министерства обороны. Был назначен начальником группы военно-морских сил. Потом мы сделали уже, сформировали отдел военно-морских сил Министерства обороны, который полностью занимался и работал как раз вот на строительство, формирование военно-морских сил. Потому что в то время действительно поток офицеров и мичманов был очень большой. И не только со всех флотов, а вообще со всех уголков бывшего Советского Союза приходили к нам офицеры, мичмана. И я считаю, что все, кто приходил в те годы, это были патриоты Украины. Потому что, подумайте вот так вот сами, что офицеры, уже имеющие какой-то опыт, так? Ну, у всех так, была можливо, квартира, житло, как-то так. Были они благоустроены, гараж, дача были, друзья, машины знаемые, были. Соседи. Конечно, конечно. И когда вот Украина позвала всех нас назад к себе, помочь и организовать построение военно-морских сил, практически все все там оставили. Кто на Дальнем Востоке, кто на других флотах. И квартиры, и все, и машины оставили, потому что было тяжело, ну, к примеру, с Дальнего Востока перевезти машины было нереально. Поэтому я думаю, что это действительно настоящие патриоты нашей Родины, которые пришли и активно включились в работу. Первое время были у нас трудности и большие, потому что, вот правильно Игорь Владимирович отметил, что командование военно-морских сил было сформировано только в декабре 1992 года. А офицеры уже приходили, поступали. Поэтому нам пришлось создать батальон резерва здесь, в Севастополе, где мы сохранили вот именно этот костяк, офицерский корпус, не дали никуда их по другим частям разбазарить, так прямо скажем. И благодаря этому у нас уже был вот этот резерв, при помощи которого мы смогли уже комплектовать, в первую очередь мы комплектовали штабы соединений, объединений, береговые части, потому что корабли, как мы все помним, поступили, основная масса кораблей к нам поступила в 96-м году. Угу. Это была основная масса кораблей. Но это вообще-то даже отдельный разговор, как мы комплектовали корабли. А по переводу офицеры, которые приходили, в основном это были действительно имеющие уже определенный опыт корабельной службы, воинской службы, грамотные все офицеры. Ну, трудности были, конечно, в каком плане, что вот приходили даже у нас с атомных подводных лодок, атомоходчики, механики, специалисты по ядерным установкам. Но тем не менее мы им всем находили место, где приложить свои усилия на благо наших военно-морских сил. Ну, ви брали безпосередню участь у формуванні екіпажів кораблів та військовослужбовців берегових частин флоту. Це відбувалося в доволі стисні терміни, я так розумію. Тому що... Все ви правильно говорите, так? Ну, якщо можна так сказати, ми з Сергієм Володимировичем в ті времена применили таку воєнну хитрость. Знаєте, що таке пеший водитель? Это когда водители его тренируют, берут, дают руль, и он по площади ходит с одним рулем. Только рулем, тренирует, да. Мы использовали этот момент в каком плане? Мы понимали, что корабли нам передадут, но мы и понимали, что передача кораблей будет нетрадиционная, как было раньше принято в Советском Союзе, когда два экипажа садятся на корабль, выходят в море, все отрабатывается, все передается. Как мы предполагали, так и получилось. Когда корабли передали, экипажи Черноморского флота сошли с кораблей, а наши экипажи должны были зайти на корабль и полностью заниматься этим сложным организмом. Поэтому мы сформировали заранее экипажи кораблей по проектам на базе батальона резерва, на базе учебного отряда и начали там уже их подготовку. Когда мы комплектовали штабы, у нас каждый офицер был на учете. И при комплектовании экипажей кораблей мы забирали офицеров со штабов, забирали офицеров тогда еще с училища Нахимова, но забирали на разные сроки. Но они очень помогли, как раз вот своим опытом поделились и помогли сформировать эти корабли. Некоторых мы потом вернули назад в штаб.
Ну, Чорноморське вище військово-морське училище імені Нахімова, сьогодні Академія військово-морських сил України, при розподілі Чорноморського флоту досталося, власне, нашій державі. Це дуже приємно, тому що я так розумію, що це, по-перше, кузня офіцерських кадрів оперативно-тактичного рівня, а по-друге, ще з самого початку створення військово-морських сил України ви звідти отримували достойні кадри. Все правильно ви говорите. Взагалі, Чорноморське училище – це моє родне училище. Я його дуже люблю, я його випускник. Игорь Владимирович, кстати, тоже выпускник нашего училища. Наше училище готовит изумительные кадры. За все эти годы, с 41 года выпуска, первый был выпуск, наше училище подготовило более 200 адмиралов. Ну, про остальных я не буду так рассказывать, кто, сколько было командиров кораблей, командиров бригад. Сегодня тема немножко не та. Но благодаря тому, что училище перешло к нам, оно нам оказало очень большую помощь. Мы организовали в училище, кроме обычной подготовки офицерского состава, во-первых, открыли там все специальности, которые нужны для корабельного состава. Это было первое. Второе. Мы открыли курсы по подготовке командиров. Мы там начали уже готовить командиров. Пошли дальше. На эти курсы стали проходить у нас специальную подготовку все флагманские специалисты. В 1994 году мы открыли факультет, оперативно-тактический факультет для подготовки уже офицеров оперативно-тактического уровня. И, кстати, открыли еще и заочное обучение. Потому что в те времена, я вам скажу так, не очень хотели идти, особенно заочно обучаться, все. Ну, как вот Игорь Владимирович смеется, я на собственном примере всем показал, что можно пойти, и можно учиться, и хорошие знания там получаем. Ну и один такой интересный момент. Мы открыли оперативно-тактический факультет, начали подготовку, но вопросы согласования проходили везде тяжело, в том числе и по вот этим открытиям факультетов. И практически уже к выпуску наших уже офицеров, наконец-то Киев разрешил нам официально, открыл этот факультет, и на экзамены приехали очень серьезные представители с Министерства обороны, они серьезно проверили, насколько у нас хорошая подготовка. Но все остались довольны. И вот это все, открытие всех вот этих дополнительных мер, дали хороший результат для подготовки как раз командного состава. И понимая, что не только офицерский состав важен на флоте, мы еще открыли в нашем училище подготовку мичманов. Это было в 1997 году. Був перший випуск мічманського составу. Добре, що готували моряків, але не готували морських авіаторів, тому що морська авіація включає в себе протичовнову транспорту та пошуково-рятувальну авіацію. І комплектували її на початках ви, Ігоре Володимировичу, але спеціалістів нас не готують в Севастополі. Я хотів трошки ще раз повернутися до 92-го року, коли я прийшов служити, туди я був один напрямківців і вже в січні 93-го року, коли прийшов Геннадій Федорович з посади начальника відділу по роботі з офіцерами Тихоокеанського флоту, офіцер, який має величезний, відповідно, досвід і корабельної служби, кадру і роботи, і, звичайно, вже під його керівництвом була організована ціла група, і вже наша робота носила такий цілеспрямований характер, плановий характер, і дійсно вже почали займатися кадровою роботою. В жовтні 1992 року була директива міністра оборони, якщо пам'ять мене підводить, Д-30, про створення морської авіації на базі 33-го центру бойової підготовки льотного складу морської авіації бувшого Радянського Союзу в Миколаєві, 1063-го центру, такого ж центру, тільки вже корабельної авіації в Саках. Але по ряду причин вона не була, ця директива, реалізована, і до неї повернулись до реалізації тільки в серпні 93-го року. І в серпні 93-го року був перший призначений командувач, генерал-майор Воловін Миколай Миколайович, і він звернувся до мене з пропозиції очолити кадровий орган морської авіації з тим, щоб формувати. Ну, я, звичайно, звернувся до свого командира Геннадія Федоровича. Геннадій Федорович з порозумінням віднісся до цього. І за його клопотанням начальник головного управління кадрів, тоді генерал-лейтенант Ігнатенко Олександр Степанович, дав дозвіл, і мене було призначено начальником відділу кадрів авіації. Ми
з першим командуючим поїхали його формувати. Звичайно, формування проходило дуже такі вжаті терміни, то було нам дано 2 місяці. За 2 місяці треба було скомплектувати штаб у кількості 125 чоловік. Ну, в організаційній групі військово-морських сил, на жаль, авіаційних спеціалістів було дуже мало, і вони в основному залишились всі в організаційній групі і пішли служити в команду. І нам приходилось в основному це відбирати офіцерський склад з 33-го центру, 1063-го центру, ну і, звичайно, це з авіації всіх флотів. Буквально за 2 місяці нам вдалося укомплектувати, сформувати команду на 75%. І от я зараз приклади приведу керівного складу, щоб можна було оцінити і географію комплектування і якого рівня. Ну, як я сказав, командувачем був призначений генерал-майор Воловін. Значить, можу сказати одне, що в 31 рік він був командиром вже авіаційного полку Північного флоті, 42 роки командиром дивізії і в 44 роки першим заступником командуючого Балтійського флоту. І потім уже перевівся до нас з викладацької роботи Генерального штабу Збройних сил Радянського Союзу. Тобто генерал, який мав величезний відповідно досвід, всі навчальні заклади він закінчив відмінно. Заступником командувача був призначений полковник Руденко Микола Миколайович. Значить, він проходив службу теж на Північному флоті, був командиром одного з двох тоді полків в Радянському Союзі корабельно-штурмової авіації. До нас перевівся вже на посади заступника командира дивізії. Начальником штабу був призначений генерал-майор Тітаренко Андрій Віктор Андрійович, теж дуже досвідчений генерал, перед цим, звичайно, проходив службу і начальником штабу, і полку, і дивізії. До нас прийшов з посади начальника штабу 5-го авіаційного корпусу, чи 5-ї повітряної армії в Одесі. Головним інженером був полковник Бадера, теж ми взяли його з повітряних сил. Начальником відділу бойової підготовки такий полковник Дєдухо з Північного флоту, командир полку, потім заступник командира дивізії, наступник начальника відділу бойової підготовки. Тобто керівний склад морської авіації достатньо був підготовлений, високого рівня і готовий до виконання завдань. І після цього, як було сформовано командування, ми почали приймати до складу авіації військово-морських сил частини. Це були 2 корабельних полки в САКах, штурмовий авіаційний полк і винищувальний полк, 555-й корпорчовновий полк в Очакові, окрема протиочовнова ескадрилья в Миколаєві, відповідно частини забезпечення Сакського гарнізону, Миколаївського гарнізону, Очаківського. Взагалі тоді чисельність офіцерського складу була 1500 і десь понад 4000 це було всього особового складу. Тобто морська авіація на той час складала левову частину і по чисельності, і по можливостям, і по озброєнню військово-морських сил. І тоді вже після цього сформування, прийняття частин, вже почалась нормальна бойова підготовка, польоти і так далі. Тому взагалі створення авіації – це така важлива віха в діяльності створення військово-морських сил. Ну, морська авіація – це взагалі важлива віха і складна віха, тому що моряк має під собою якесь трошки твердіше покриття, допустимо, вода, море. Можна якось сформувати рятування екіпажу, а морський авіатор – це дуже серйозно. Ти не завжди маєш під собою землю, і маючи море, ще повинен виконати якісь бойові завдання. Так, особливо це стосується льотного складу. Не всі льотчики, які літають над землею, можуть виконувати особливо бойові завдання в повітрі над морем. Особливо це стосується корабельної штурмової авіації і так далі. Тому, звичайно, підготовка морських льотчиків – це особлива підготовка, вона і за коштами дорога, і морально-психологічне навантаження, і так далі. Тому, безумовно, створення, комплектування достойними кадрами морської авіації, військово-морських сил – це дуже серйозна була річ, ну, вона була виконана. А де зараз готують морських авіаторів? Ну, морських авіаторів окремо не готують. Готують як і льотний склад, так і інженерно-технічний в Харківському університеті повітряних сил. Вони прибувають до нас і вже безпосередньо в частинах в нашій бригаді морської авіації. Іде їх до підготовки на конкретні зразки військової техніки і озброєння.
Ну і давайте перейдемо до сьогодення українського флоту. Цього року офіцерський корпус поповнився 13 молодими лейтенантами. Скажіть, будь ласка, всі вони лишилися у військово-морських силах і куди вони призначені? Ну, 13 цифра така, вона не дуже хороша і дуже мала для наших військово-морських сил. Я хочу поділити, що так трапилося, що всього лише 13. 5 років назад в Міністерстві оборони вивчалось питання щодо перейти на навчання у військових інститутах на 4 роки. І таким чином, якщо ми переходили на 4-річне навчання, то в цьому року повинно бути в році повинно бути 2 випуска. І з метою, щоб упередити 2 великих випуска і можливі труднощі в розподілі випускників, то 5 років назад набір був скорочений. В цьому році ми отримали тільки всього-навсього 13 офіцерів. Зараз щорічно, от у нас починаючи другий курс по 5-й, 50-60 курсантів навчається. І в цьому році державне замовлення теж на 50 чоловік. За останні роки всі офіцери, і в тому числі і особливо Академії військово-морських сил, призначаються виключно на посади і за своїм фахом. В цьому році 13 офіцерів, всі призначені на відповідну фаху, 12 чоловік призначені на кораблі, і один офіцер за станом здоров'я в берегову базу ракетного озброєння. Значить, на останнє стажування перед випуском офіцери вже... Випускники йдуть на стажування на ті посади, які будуть безпосередньо призначатись. З метою, щоб більше вивчити особливості проходження служби, документи, особовий склад і, як коротший термін, потім здати заліки на допуск до самостійного управління підрозділом, завідуванням і так далі. І до підготовки сержантської та старшинської ланки у військово-морських силах. Для цього в нас є військово-морський коледж, школа сержантів на базі навчального центру і військово-морський ліцей з посиленою фізичною підготовкою. Крім того, середню ланку, скажімо так, молодших командирів готують, допомагають готувати і за програмою військового співробітництва представники Збройних сил інших держав світу. Ви можете трошки розказати про це? В Збройних силах вибудована стройна така чітка система підготовки сержантського старшинського складу. Вона включає в себе навчальні центри Збройних сил, в тому числі і навчальний центр військово-морських сил, де проводиться фахова підготовка матросів і, відповідно, базовий рівень підготовки сержантського старшинського складу. Це у всіх видах Збройних сил. Середній рівень підготовки сержантського старшинського складу у військових коледжах, в тому числі і у військово-морському коледжі, який при Академії військово-морських сил. І вищий рівень підготовки – це у Харкові в Національному університеті. Значить, крім того, у нас вже 3 роки, як існує, створений і існує військово-морський ліцей. В прошлому році ми випустили перший випуск, в цьому році ми другий випуск зробили. Значить, в цьому році випускається на 46 юнаків, і з них всі бажають продовжити навчання у військових інститутах. Із них 36 у військово-морській академії. Це дуже високий і добрий показник. Перш за все, це показник підготовки, морально-психологічної підготовки, і перш за все, бажання всіх випускників продовжити військову службу. Тобто там випадкових людей, як кажуть, немає. От така система, вона дозволяє забезпечити, ну і плюс, що Академія наша військово-морських підготовки молодших офіцерів, дозволяє забезпечити підготовку всіма категоріями особового складу нашої військово-морської сили. А як вам допомагають Збройні сили інших держав? Ну, що стосується переходу до комплектування Збройних сил України, в частності військово-морських сил, військовослужбовців контрактної служби, ми звертаємося до досвіду передових держав у цьому напрямку роботи. Значить, ми цим займаємося вже 3 роки, спілкуємося і маємо досвід спілкування з сержантським старшинським корпусом Сполучених Штатів Америки, Англії, Франції, Німеччини. І от зараз у нас в навчальному центрі 3-денні методичні збори, які проводять сержанти і старшини військово-морських сил Сполучених Штатів Америки з метою надання своїх пропозицій і вивчення нами їх досвіду розмежування функції офіцерського складу і старшинського сержантського і питаннях методичної підготовки наших старшин і сержантів в навчальному центрі військово-морських сил. Ну, за цими заняттями спостерігав і наш кореспондент Данило Ніпко, тому я пропоную вам переглянути сюжет нашого кореспондента. З задоволенням. 4 сержанти з морської піхоти США розпочали свій візит зі знайомства з кожним учасником зустрічі. У залі зібралися як молоді сержанти та старшини, так і досвідчені мічмани з 20-річним стажем. В ході спілкування штабний сержант Кайл Катнер
розповів присутнім історію походження морської піхоти Сполучених Штатів Америки та видатні приклади героїчних дій американських сержантів, які отримали найвищі військові нагороди. Наших морських піхотинців поважають як за безстрашність на полі бою, так і за гуманітарні операції. Якщо говорити про мотивацію, ми мотивуємо один одного. Молоді воїни виховуються на героїчних прикладах нашої історії. Наші військові теж навели приклади мужні подвиги радянських сержантів в роки Великої Вітчизняної війни та погодилися з американськими колегами, що виховання молодих воїнів має розпочинатися з усвідомлення ними гордості за подвиг їхніх предків. Візит представників морської піхоти ротаційних сил Чорноморського регіону надає можливість старшинському складу Військово-морських сил Збройних сил України узнати найбільш тісніше функції та обов'язки старшинського складу морської піхоти ВМС США. Обов'язки офіцерського складу, функції офіцерського складу, що повинні робити старшинський склад та сержантський склад у своїх підрозділах. І я вважаю, що наші старшини, сержанти Військово-морських сил Збройних сил України почерпнуть потрібну інформацію про роботу старшин, сержантів морської піхоти в США та будуть досконалювати свої дії в своїх підрозділах на благо Військово-морських сил Збройних сил України. Сьогодні військовослужбовці обох держав провели спільне заняття з фізичної підготовки, де американські колеги показали свої методи проведення тренувань та спробували подолати смугу перешкод, на якій тренуються наші військові моряки. Після фізичних навантажень учасники продовжили обговорювати методи підготовки професійних сержантів та старшин. Це був репортаж нашого кореспондента Данила Оніпка. А ми переходимо до наступного питання. Ще кілька десятиліть тому поняття «жінка в армії» було неприйнятним і диким. Але станом на сьогодні поряд з чоловіками у Збройних силах України проходять військову службу і жінки. Не винятком стали військово-морські сили України. Ігор Володимирович, як ви оцінюєте роль, рівень підготовки та професійний ріст жінок у погонах? Ну, я хочу сказати, що дійсно за радянських часів зустріти офіцера жінку це практично було неможливо. Документи, які регламентували проходження служби, положення про проходження служби офіцерського складу, просто не передбачали проходження служби. Можливо, це були інколи випадки, коли за особистим рішенням міністра, може, там призначали офіцерів та медичних спеціальностей, військова журналістика, можливо, а так взагалі не було. І вже після створення і в період реформування Збройних сил України було прийнято рішення по досвіду Збройних сил передових держав все-таки надати дозвіл про комплектування офіцерських посад жінками. І наказу міністра оборони було визначено перелік посад і військово-облікових спеціальностей, якими можна було комплектувати офіцерами жінками. І в 93-му році ми почали набір до нашої тоді Севастопольського військово-морського інституту на посади курсантів дівчат. Набрали ми перший раз 4 чоловіка, перший випуск був 90... Жінки. Я вибачаюсь, так. Да. Набрали 4 дівчини, відібрали, вони поступили. І перший випуск був в 98-му році, потім кожен рік ми набирали 17-18, там останній випуск був в 2001 році. За 7 років ми підготували, перший був в 98-му, 2006-му. Да? Останній 2006-му. Ну, якщо перший випуск, набір в 93-му, випуск 98-му, 2005-му. Останній випуск був в 2005 році. Таким чином, за 7 років ми підготували 59 офіцерів жінок. Сьогодні в Збройних силах України проходить службу 124 офіцера жінки і загалом 1652 жінки. Це на посадах мається на увазі рядового, сержантського, старшинського складу. Що стосується офіцерів жінок, у нас 4 жінки в військовому званні підполковник, помічник командувача з питань функціонування Чорноморського флоту, теж жінка, капітан другого рангу Коналюк Марина Юр'ївна,
Жінка у нас в прошлому році, капітан другого рангу Худицька Марія Васильівна, закінчила Національний університет оперативно-тактичний рівень підготовки. Значить, жінки, що можу сказати по офіцерам, да не тільки офіцери, взагалі з високою відповідальністю підготовлені, високою відповідальністю виконають свої функціональні обов'язки і достатньо на високому рівні технічному, науковому, професійного підготовлення до виконання обов'язків. В основному це жінки, які проходять службу в Академії військово-морських сил, на адміністративних посадах, на посадах фахівців зв'язку і так далі. Але ми припинили набір жінок в Академії військово-морських сил, тому що Академія готує фахівців для корабельного складу. На сьогоднішній день кораблі, проекти кораблів за своїми побутовими умовами не дозволяють там проходження служби жінками. Тому ми зараз, ну я сподіваюся, що це десь на якийсь термін, поки не будуть кораблі новітні, які будуть передбачати проходження служби за своїми побутовими умовами жінків-офіцерів. Я знаю, що в морській авіації теж є жінка-офіцер. Так, да, старший лейтенант Мікетова, яка закінчила Національний Харківський університет льотчиків, влітає зараз правим льотчиком на літаку Б-12 і достатньо успішно. Так що з гендерною політикою і військово-морських силах все нормально. Добре, дякую. Товариші адмірали, за період вашої служби у кадрових органах українського військового флоту, можливо, були і якісь нестандартні ситуації. Адже ви працюєте з долями людей, і кожен з військовослужбовців сподівається на ваше виважене, вірне рішення щодо своєї подальшої кар'єри. Ну, що стосується нестандартних ситуацій, хотів би знову згадати 93-й рік, період формування морської авіації. Я вже говорив, що ми дуже багато офіцерів набирали в авіацію, переводили їх з Сакського центру підготовки корабельної авіації. Ну, якщо діяти по логічній установленій схемі підготовки подачі документів, то це готували би документи на перевід офіцерів САК, їх потім би відправлялись в повітряну армію в Одесу, з Одеси в штаб військово-повітряних сил в Вінницю, з Вінниці знову на погодження в Севастополь командуючого військово-морських сил, потім в Київ для видання наказу міністра оборони. Якщо це все врахувати, що всі ці документи ходили, входили поштою, то це було б 2-3 місяці. Ну, враховуючи те, що я мав досвід служби в головному управлінні кадрів міністерства, і з дозволу Геннадія Федоровича, ми пішли іншим шляхом. Накази міністра оборони, проекти наказів міністра оборони ми готували прямо в САКах. З дозволу командувача тоді генерал-майора авіації Воловіна брав я вертольот, летів в Севастополь, погоджував проект наказу вже міністра з командувачем Бескаравайним, віце-адміралом, потім в Одесу з командувачем повітряної армії, потім літаком уже попутним з Одеси в Вінниці все в один день підписував у командувача повітряних сил. І я хочу сказати, що завдяки допомоги, порозуміння кадрових органів всіх цих структур, де я був, то я тільки прилетів, звернувся допомогою, зразу доповідали відповідну команду, що в один день все підписувалось. Ну і потім уже електричкою з Вінниці в Київ до Геннадія Федоровича. За один день цей наказ міністра був підписаний, і таким чином перевід з одного виду Збройних сил в інший вид Збройних сил здійснювався за 3 дні. Я вже повертався потягом з Києва в САКи з наказу міністра оборони, підписаним про перевід. Тобто, отакими, може бути, нестандартними шляхами, методами вирішувались швидко питання щодо комплектування морської авіації. Ну, ви змінили всі закони фізики і перегнали час. Ну, тоді це було так. А ще, Ігор Владимирович, пам'ятаєш, тоже нестандартная ситуация, когда ГУКи, уже офицеры служить начали у нас на Украине, и все, а положения прохождения службы-то не было офицерского состава. Было раньше только Советского Союза, а, к сожалению, еще и не у всех это было положение. Люди, я, поэтому положения нема. Месяц нам срока давался, да? Да, каждый раздел этого положения были разбросаны по отделам, садились офицеры, допоздна сидели, кто вспоминал, потому что ну, не было материала никакого практически-то. У кого еще и шло в контейнерах, у меня лично тогда только контейнер подходил, а там я взял с собой запас всех документов, но их не было, надо было срочно сделать это положение. За месяц мы это все сделали и це утвердили, все перше вышло. Положення про первое положение, да. Служи, проект положения, ну мы проект. По нему уже працювали, жили. Потом дорабатывали, конечно, да. Все, но было сделано. І до наступного питання. Військові династії – це ще одна цікавинка кадрової роботи, адже ви часто спостерігаєте, як на місце батька приходить син або навіть його внук. Знаю, що і ваші діти присвятили своє життя служінню батьківщині.
Да, это абсолютно так. Но вот я, прежде чем перейти к династии, хотел вот вспомнить сейчас вот яркий показатель. Как раз вот комплектование тех лет, результат тех офицеров, которые приходили, их опыт. И на выходе мы в 94 году, первый поход фрегата «Гетман» Сагайдачный, Франция. 96 год, трансатлантический переход Сагайдачный, БДК «Ольшанский» в Соединенные Штаты Америки. Я вообще не помню, чтобы корабли такого проекта совершали такие переходы. Мы первые сделали этот переход. 98 год. Совместное учение «Сибриз». Уже 15 кораблей, 6 самолетов, вертолетов, морская пехота полноценно участвовали в этом учении. Вот показатели как раз, какие приходили к нам офицеры, как комплектовались экипажи, как формировались воинские части. Ну а династия, я лично приветствую воинские династии и считаю, что ну не то, что это нужное дело, а один из самых таких надежных способов подготовки офицерского состава, так скажем. Мою династию военную начал еще отец. Он, правда, был у меня летчик, летчик-истребитель. Я уже про меня знаете, у меня супруга старший мичман. Сейчас она, правда, в отставке уже. Дочь мичман, служит в нашей академии. Сын сейчас командир корабля, командует малым противовоздушным кораблем «Винница». Поэтому я только за военные династии, за продолжение этой прекрасной профессии по семейной линии. Ну, про Игоря Владимировича я не говорю, он вы сам скажет про свою династию, да? Ну, династия, як і Геннадій Федорович, теж син командира корабля в прикордонних військах, донька офіцер, служить теж в академії. Але я хотів би сказати, що на цьому, звичайно, не обмежується. У нас династії дуже багато. Якщо брати тільки адміралів, це адмірал Риженко, син уже капітан першого рангу, заступник начальника штабу. Капітан першого рангу Лошаков, син уже капітан першого рангу, головний штурман військово-морських сил. Діти адмірали Князь, Лебедєв, Матвієнко, Махно, Махно, да, діти всі офіцери. І я хочу сказати, що це із року в рік продовжується. Допустимо, в прошлому, позапрошлому році теж випускники наших офіцерів. Це син командира бригади Хам'янка, син, як я вже сказав, адмірала Матвієнка. В цьому році випустився син капітана першого рангу Єгорова. Більше скажу, в цьому році син капітана першого рангу Березовського, заступника командуючого, буде поступати в військово-морський ліцей. Тобто ці добрі традиції у військово-морських силах продовжуються, це я сказав Геннадій Федорович. Звичайно, це дуже приємно. Кістяк флоту проводить на флот своє потомство. Так, да, справа в тому, що я думаю, що ці молоді юнаки з військових сімей прийшли служити в Збройні сили, військово-морські сили, не за що того і не для того, щоб їм подобається форма. Вони з батьками пройшли сурову школу, сувору школу і зміни гарнізонів і шкіл. І знаю, що таке офіцерська служба, як раніше говорили, всі тягати її лишення. І це вони дуже приємно, вірніше, дуже приємно відмітити, що вони це розуміють і осознанно йдуть на цей такий серйозний життєвий шлях і вибір. Ну вони в армії, виходить, практично з народження. Так, да, звичайно, так. Батько прийшов додому, розказав, як має бути сьогодні, і ніяких питань не виникає. Так. Наступне питання стосується військової служби після звільнення. Життя після життя, так часто кажуть ветерани військової служби, які знайшли своє призначення на поприщі цивільної. Цивільного життя, цивільної служби. Як ви, Геннадій Федорович, почуваєтесь у цивільному житті? І чи є у вас час для якихось реалізації своїх мрій, планів, відпочинку? Ну, я вам скажу сразу, що проблеми в адаптації після воїнської служби, я вважаю, такої проблеми ну, не повинно существувати, а в всякому випадку у мене її не существувало. Во-первых, офіцери отримують такий огромний опыт, прослужа стільки років, ну, ушли с воинской службы, ничего страшного в этом нет. Есть один момент такой. Нельзя попадать в зону комфортности. С этой зоны очень тяжело выйти. Засосет это болото, и потом не найдешь себя, потеряешь наоборот. Поэтому после увольнения лучше включаться активно, да, в эту гражданскую жизнь. Она в некоторых моментах даже лучше, чем военная, поспокойнее. Мне, в общем-то, повезло. Я когда уволился, меня пригласили
Государственная экологическая инспекция в городе Севастополе, это было подразделение Министерства природы, оно только сформировалось, и в принципе я пришел в эту инспекцию, занялся все тем же вопросом, начинал ее формировать, создавать, вместе с начальником Цыганковым Иваном Петровичем мы создавали, заместитель был Безверхий Алексей Иванович, и вот мы создавали эту инспекцию, то есть опять была живая, нормальная работа, близкая где-то к нашей военной. Любимая кадровая работа. Да, любимая кадровая работа. Ну а вообще, я вам так скажу, если вы где-то услышите, что на пенсии хорошо, вас обманывают. На пенсии отлично. Дуже дякую, що ви сьогодні завітали до нашої студії і взяли участь у програмі Військово-Морські Сили України «Історія та сучасність». Нагадаю, що нашими гостями сьогодні були начальники управлінь кадрових органів Військово-Морських Сил України різних років. Контрадмірали Геннадій Федорович Ткачов, дуже дякую, що прийшли. І Ігор... Я вам дуже признательний за те, що ви нас пригласили на вашу передачу, за то, что вы не забываете ветеранов, даете возможность хоть при помощи телевидения, хотя мы и так, конечно, участвуем, но мы всегда с радостью поделимся своим опытом, своим знанием. Признательно. Дякую. И Ігор Володимирович Тимчук, і вам дуже дякую. Також хочу подякувати, що ви знаходите час запрошувати нас, висвітлюєте проблеми військово-морських сил іменно в аспекті їх кадрового забезпечення. Дякую вам. На цьому наша програма завершується. Дякую за увагу.